Переселенці сьогодні пообіцяли спалити адміністрацію президента. Люди прийшли на Банкову вимагати у гаранта підписати закон про тимчасово переміщених осіб. Біженці постаралися і показали цілу виставу про їхнє непросте життя. Однак головний глядач так і не прийшов її подивитися. Тетяна Кругова продовжить. Переселенці із Криму показали президенту блатну Росію. Жінка із триколором зухвало і похамськи виганяє Україну з півострова. Люди із валізами в руках починають тікати на материк. Кажуть, саме так відбувалася анексія півострова. Звісно, а як можна розцінити анексію Криму? Це хамська, визиваюча акція, політична акція по уничтоженню, собственно, України по частям. Кілька десятків людей зібралися під стінами резиденції із вимогою до президента підписати закон про тимчасово переміщених осіб. Його прийняв парламент, заминка ж тільки за гарантом. Президент, не знаю, всі з зайнятістю, всі з чим, нарушив закон і не підписав, і не заветував. Тобто на сьогодні ми маємо ситуацію, коли перше лице держави в черговий раз нарушило закон. Люди кажуть, без цього документу мають менше прав, ніж волоцюги. Не можуть без зайвого клопоту змінити прописку, реєструвати дітей, голосувати, відкрити рахунок у банку, купити житло і займатися бізнесом. Усе це вони довго розповідали представнику адміністрації. Він мовчки послухав і пішов. Всі документи, вся інформація буде донесена. Ні, я не даю коментарів. Коментарів я не буду давати. Якщо народ не буде слухати, ми устроїмо бунт. Я вам це гарантую. Млява реакція на їхні проблеми обурила мітингувальників. Наступного разу переселенці обіцяють привезти сюди не десятки людей, а тисячі. І не просто вигукувати гасла, а палити адміністрацію президента. Кажуть, їм уже накипіло. Та ж речі плануємо в наступний раз. Та ну терпіння, ну куди, скільки з ним вже можна спілкуватися? Він півгода навіть ні разу не пригласив нас, розумієте, що це за президент такий? Він що не знає, що у нас мільйон? Слова про можливий підпал адміністрації президента правоохоронці взяли до уваги, тож наступного разу чекатимуть на переселенців у повній бойовій готовності.